Питання співпраці, реалізація спільних проєктів та програм. Губернатор області Юлія Світлична зустрілася із делегацією представництва ООН в Україні. Про що домовилася? Дивіться у наступному сюжеті. Попри те, що Харківщина вже кілька років плідно співпрацює з ООН, делегація представництва вперше завітала до регіону. Під час зустрічі із головою області Юлією Світличною вони обговорили питання реалізації проєктів за участі програм та фондів ООН, зокрема спрямовані на підтримку внутрішньопереміщених осіб. Багато проблем, з якими ми зіштовхнулися 2014 року, потрібно було вирішувати, і нам на допомогу також прийшло ваше представництво разом із європейськими проєктами. На сьогоднішній день офіційно зареєстровано 126 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Звичайно, цим людям, це наші співвітчизники, надається така ж допомога, як і усім решти, хто живе на території області. Не залишили поза увагою і питання освіти дітей з особливими потребами. Останні два роки було дуже багато зроблено для того, щоб надати рівні можливості для усіх діток. І діток з інклюзією в тому числі. За два роки ми відкрили 29 ресурсних центрів. В кожному районі Харківської області. Тому це дуже соціально ненапружене питання, і дуже б хотілося його продовжити по районах і містах. Ми розуміємо, і це для нас важливо, щоб така допомога дитині надавалася на ранніх стадіях розвитку, тому що вже доведено, що отримуючи таку допомогу, належне харчування, належне виховання, ці діти виростають успішними і більш стабільними дорослими, стають особами, які можуть досягати більш значних результатів в житті. Крім того, під час зустрічі обговорили питання розвитку енергозбереження та енергоефективності у регіоні. Координатор системи ООН в Україні Оснат Лубрані запевнила, що залучить всі агентства організації для співпраці та надання допомоги Харківській області. Ми працюємо на державному рівні, але я бачу, що на такому рівні міст і на більш низькому рівні ми можемо зробити більше для того, щоб покращити суспільство. От таке наше завдання – нікого не залишити без уваги. Тільки за останні кілька років за підтримки ООН на Харківщині було реалізовано більше 150 проєктів. Те, що міжнародні організації приїздять до Харкова і впроваджують свої проєкти, це говорить про довіру до Сходу і це говорить про особливе відношення до східних областей України. Тому ми дякуємо за цю підтримку, сподіваємося, що і надалі буде її матимемо, а з нашого боку зробимо все для того, щоб ці проєкти були якомога ефективніше в першу чергу для людей і мешканців Харківської області. Тож підсумком зустрічі стала впевнений, що співпраця між Харківською областю і представництвом ООН в Україні буде продовжена та дасть можливість реалізувати ще більше спільних проєктів. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини.